Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Головнокомандувач Олександр Сирський тим часом вчора опублікував свої міркування стосовно розвитку якраз інновацій у наших силах оборони. Йшла мова про застосування дронів, безпілотників. Ну і Сирський заявив, що зараз пріоритетне завдання – це розвиток якраз застосування безпілотних систем. Думка не нова, фактично про неї говорять. Спочатку говорили ще з минулого року українські волонтери, самі військові, які застосовували дрони. Згодом ця ідея вже фактично вкоренилася в умах і командування, і політичного керівництва України, і стала мейнстрімом, таким трендом, який впроваджують вже на структурному, системному рівні в українських силах оборони. Ми зараз бачимо якраз фото зустрічі головнокомандувача Олександра Сирського із полковником Сухаревським, який відповідає за цей напрямок, фактично за впровадження безпілотних різноманітних систем і керованих комплексів в наші сили оборони. І якраз Сирський говорив про те, опублікувавши це фото із зустрічі з полковником Сухаревським, написав про те, що технології, технологічність, інновації – це запорука зараз нашої переваги над ворогом, тому потрібно розвивати як найактивніше цей напрямок. І якраз застосування безпілотних систем вважає головнокомандувач Сирський одним із пріоритетів своїх. Якраз також відзначив він Героя України полковника Вадима Сухаревського, який відповідає за цей напрямок. І також за головком заявив, що треба шукати асиметричні рішення, аби отримати якісну перевагу над кількісно переважаючим противником. А найважливішим завданням, яке мають виконувати технології та інновації, це збереження життя наших військових. Ну, не посперечаєшся з цією думкою, абсолютно слушні зауваги від головнокомандувача, і сподіваємося, що дійсно як найактивніше дійсно БПЛА, цей напрямок будуть впроваджувати в наших силах оборони, оскільки росіяни теж це розуміють, працюють над цим напрямком. Ну і є думки українських волонтерів, військових про те, що на окремих напрямках Росія нас випереджає. Однак, з іншого боку, ми теж, коли почитаємо, скажімо так, на російських оцих пропагандистів-воєнкорів, то дуже часто вони скаржаться на те, що на багатьох важливих районах фронту якраз в Україні є перевага в БПЛА, в дронах. І ми бачимо багато відео уражень ворожої техніки, живої сили нашими FPV-дронами, нашими ударними дронами, на які донатить вся Україна. Ну і знаємо, що є потужні волонтерські ініціативи, які підтримують наші сили оборони. Я ж закликаю нас не зупинятися і далі підтримувати наших військових на цьому напрямку.